масочку. Ось таку масочку я сьогодні зробила. Ось воно. Доволі непогано, гарно про насичена вона різними ось цим гелем, чи рідиною, да, сивороточкою, яка там іде. Непогано лягає на обличчі. Треба поправити. Вибачаюся, що я дивлюся в дзеркало, щоб було краще видно. І на очки тут гарненько, воно непогано, непогано, воно мені подобається. І ще дуже багато цієї рідини залишилося. Отак. Залишилося, і ми її візьмемо зараз. Розподілимо на шию і зону декольте, да, щоб насидити. Сьогодні у нас п'ятниця, Вікуська в садочку, Матвійчик воює з машинками. Щось він не поділив з машинкою, треба йти до нього. Все, я пішла, через 20 хвилин зніму, побачимо, що вийшло. Да? Да. Все, знімаємо, підсохло. Ну, що я можу сказати? Непогано. Непогано. Мені подобається. Немає слизу, нема слизького відчуття, ще липкого відчуття. Я взагалі люблю ці Greenmax, Greenwave масочки. Вони мені дуже до вподоби. І ще на походжу з цією сивороточкою вушка наші. Все, красота. Красота. Все. Я біжу. Зараз знову війде, і я нанесу свій догляд, який вже ви бачили. Правильно, нема смисла одне те саме наносити кожен день перед вами. Тому ось так. А я побігла займатися Матвійчиком. Будемо йти гуляти. Я обов'язково вас візьму з собою. Домовилися? Все. До зустрічі. Так. Сьогодні я вам хочу показати рецепт дуже простого і скажімо так, незвичного супчику молочного. Молочним, вибачаюся, молочним супом зазвичай називають кашу якусь молочну, а це дійсно суп. Нам для цього потрібна картошечка, я вже почистила і помила, ось тут, ой, рис, сметана і масло. Ну і звичайно ж вода. Зараз хвилинку, рука. От і ще воду. І ще я сьогодні буду готувати рисову таку кашку. Так, рисову кашку з курячим філе, щоб міг їсти і мертві її. Це для мене дуже важливо, так? В мультиварці буду варити. Водичка вже закипіла. Зараз ми з вами поріжемо картопельку. На супчик закинемо. А, і ще трошки моквинки нам знадобиться. І цибулинка. А це супчик з мого дитинства. Колись, як я хворіла, мені постійно його готувала бабуся. І я з великим задоволенням його їла. Тому я думаю, що це буде якраз теж для всіх. І ми будемо їсти, і Матвійчик його буде їсти із задоволенням. Ну, така альтернатива, щоб не готувати всім окремо. Ну, тим паче, що в нас
Да? І часу нема особливо, щоб кожен день щось готувати. Ще й на всіх я просто не встигаю. Тому шукаю альтернативні варіанти їжі, щоб могли їсти всі. Він іде без м'яса. Такий легесенький, дуже смачний супчик. Нарізали картоплинку, цибулинку я вже теж почистила, морквинка у мене натерта. Так, тепер закидаємо котячу, ніж він хтось пішить. Опа, котячу воду закидаємо картошку. Ось у мене стільки морквинки, якраз нам вистачить. Сюди кидаю морквинку. Воно зараз все закипить. І ми вкинемо сметану. Кинемо сметанку і масло, як закипить, і потім буде кидати вже. Інші інгредієнти. Доливаю води, бо мало. І я скажу, вийде дуже легенький, дуже смачний. Воду я перед тим, як ставити, підсолила. Ось у мене тут такий шматочок філе курячого домашнього. Я зараз його розморожу, поставлю у мультиварку. Ой, кажу, мультиварку. Мікрохвильову піч. Розморозимо і будемо. Нарешті ми повертаємося до нормального ритму, до звичайного ритму, тому думаю, буде все круто. Буду закидати інші інгредієнти, тоді я вже і вимкнуся знову. І так, у мене вже все закипіло. Бурлицькі, я роблю менший вогонь. Кидаю маселко. Ой, ось такий шматочок масла. Воно повинно теж все кипіти, все варитися. Воно повинно все перекипіти. Тепер беремо сметанку. Тут в мене не багато, але не було дуже жирно, мені якраз буде нормально. Вже з'являється необхідний мені аромат. Аромат просто неймовірний, вам не передати цей аромат. Я зараз закрию. Наливаю сюди. Я вже замочила рис і на рисову кашу. І тепер воно буде варитися доки не звариться картошечка. Звариться картошечка, вкидаємо рис, воно ще кипить, і потім в кінці додаємо цибулинку. Зараз покажу, як воно виглядає. Ось так виглядає він зараз. Такий білуватенький. Дуже апетитно. Ось так виглядає наш супчик зараз. Буде дуже смачно. Сметани можна більше. Якщо нема маленьких дітей, сметани можна більше. 250 грамову пачечку маленьку можна спокійно кидати. Картошечка зварилася.
Я уже поставила мясо тушитися. Картошечка зварилася. Все. Зливаємо водичку з рису. І рис. Ось у мене рис. Кидаємо в супчик. Все. Рис у нас в супчику. І тепер чекаємо до повної готовності. За 5 хвилин до того, як вимикати, кинемо цибулинку. І буде у нас супер-пупер супчик. Смачненький, поживний, дієтичний свого у певній мірі. І зараз я вам покажу тушу, як в мене тушиться м'яско. Повинна гарно пропаритися. Ой. Ось морковинка, цибулинка і м'яско. Я трошки заляла, воно протушилося трошки в власному соці. Тепер я заляла все водичкою. Так, і зараз будемо перемішаємо. Щоб воно все тут без ніяких приправ, абсолютно. Ніде нічого. Все, а погодка в нас супер. Супер погода. Бачу, точка їде, сонечко, небо класне. Так що підемо, Андрій прокинеться, поїсть супчик і підемо гуляти на двір з ним. Підемо погуляємо трішечки. Потім вже підемо на батьківські збори. Ми зняли в садочку батьківські збори. І ми підемо з Матвієм вдвох на батьківські збори. Так що так.